Вже зроблено. Доброго дня, Ірина Ташенко. Максимально комфортна атмосфера, дітки граються. Так, а ти ж малювала? Я малювала птаха. Це птах? Так. На руку схожий дуже, так? Не залучаючи дитину до кримінального провадження, ми це робимо. Я задала інформацію, що діти будуть повернуті, ми готуємо. Як ти? Нормальне ім'я. Як твоє ім'я? Нормальна Марія. Ім'я нормальне. Анна Марія. Красиве таке ім'я. А скільки тобі років? 6 все ж таки років, так, Анна Марія? Ще 6. Я розумію. Вся сім'я перебувала в полоні. Наш герой був в полоні більше року. Наша героїня була в полоні більше 9 місяців. Дівчинку забрали, вивезли. Ага. Віримо в перемогу з повагою до вас. Дякую тобі, Анна Марія. Дарунок тобі. Замок. Замок. Ну що, такий замок? Так. Мама молодець. Дякую. Серед усіх злочинів, які коять росіяни в ході цієї агресії, найпідлішими є злочини проти дітей. І саме тому ми сьогодні зібрались тут, для того, щоб представити президентові програму, яка була розроблена, що конкретно ми маємо робити для того, щоб повернути всіх наших українських дітей, які були незаконно депортовані, забезпечити їх права, які росіяни порушили. Командою був підготовлений план, який ми назвали «Bring Kids Back UA». Цей план він об'єднав зусилля і уряду, і громадських організацій. І тому сьогодні ми хотіли би, щоб ця програма стала основою, щоб ми могли її презентувати нашим партнерам. Багато хто з них вже заявив про свою підтримку, про готовність допомагати. Справа біженця, комісар справ довіри, комісар Ради Європи, також Міністерство міжнародних. Ми показуємо українському суспільству і всьому світу, що дитина – це є головний пріоритет в діяльності нашої держави, в діяльності нашого президента. Всі об'єднались захистити права кожної дитини. Початок точно позитивний з того, що я бачу. Андрій, дякую тобі і всім інституційно, що ви зібралися і сформували таку програму. Тут головний зміст і в назві вашої програми, чи вже нашої, Bring Kids Back You. А я вам відверто цього бажаю. Саме в цього змісту і перекладу повернути всіх дітей назад додому в Україну. Хочеться повернути дітей, поки вони діти. І це найважливіше, тобто скоріше.